Гру запланували на міні-полі спортивної бази «Динамо». З боку молоді зареєструвалось 14 учасників. Це хлопці віком від 14 до 18 років. З боку правоохоронців участь взяли патрульні та представники підрозділів ювенальної превенції Національної поліції. Команди будуть змішані. В одній команді будуть гравці і діти, і працівники поліції. Саме такий формат, я вважаю, що буде найкращим для взаємопорозуміння між поліцейськими та дітьми. Це ж така можливість поспілкуватись, подружитись, побачити в людині не офіцера якогось владного можновладця, а людину. Можливо, якщо десь вони зустрінуться на вулиці, допоможуть їм друг до другу, як тут грають. В Миколаїв цю футбольну естафету передали з Херсону. Наступний подібний матч відбудеться в Кіровограді.